подзвонив копам і сказав, що він замінував ТЦК. Такий інцидент стався на Волині. Чоловік, каже, навіть не усвідомлював, що коїть, адже був на емоціях. Лише згодом зрозумів, що така витівка – підсудна справа. Його затримали і обрали запобіжний захід. Як волинянин усе пояснював, чули мої колеги. Він без умислу вчинив даний злочин, оскільки його було затримано працівниками ТЦК. Спочатку йому пообіцяли те, що йому потрібно обновити дані. Далі, коли вони туди приїхали, він був затриманий і йому сказали, що потрібно прийти в ВЛК для того, щоб він отримав вже бойову повістку. Разом з тим він спокійно до того віднісся, але коли безпосередньо відбулися події, які призвели до конфліктної ситуації, він хотів якось зупинити ці події і, як виняток, він, не усвідомлюючи своїх дій, він передзвонив на номер телефону 102. Спочатку чоловік викликав поліцію, а вже згодом ще раз набрав 102 і повідомив, що замінував ТЦК. Це сталося 2 листопада. Ну, так вийшло, не обдумуючи, там були ситуації в ТЦК. Типа там ставилися до хлопця дуже погано, там один, коротше, ще його бив, двоє защемили. Поліцію визвав скаргу, типу, пишіть протягом 30 днів. Ну, типу, я дивлюся, що воно погода нічого не зіграє. Потім, ну, ці всі ситуації, те все, я якось не обдумуючи, весь на емоціях був, ну, і набрав, і приставився. А потім вже все знав, вже як приїхала поліція, говорить, це стаття, що можуть посадити. Наївний чоловік тоді навіть представився своїм прізвищем. Що я такий, все, що я знаходжусь в ТЦК, оце як замінірував. А як приїхали, я сказав, що це ложний визов зразу і все. Ви сказали, що ви замінували, чи ж? Ну так, да, ну а хто ж? Лічно я. Все було на емоціях, все було перемішано. Його захисниця каже, той не усвідомлював наслідків. І умислу вчинити тяжкий злочин у чоловіка не було. Зауважує, що волинянин одружений і в родині він єдиний годувальник. Чоловікові 35 років. Має сина на утриманні, але разом з тим в ньому розлучені батьки. Мама має інвалідність 2-ї групи. І є старший брат, який теж має інвалідність 2-ї групи. Відтак він навіть має право на відстрочку. Разом з тим документи він не виготовив, але він є єдиним утримувачем цієї сім'ї. Правоохоронці просили взяти чоловіка під варту в СІЗО. Проте суд першої інстанції вирішив, що поки триватиме слідство, волинянин буде під цілодобовим домашнім арештом. Той просить арешт лише в нічну пору. Вважаємо, що наразі відсутні правові підстави для зміни запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на нічний домашній арешт. Просимо відмовити в задоволення поліційної скарги сторони захисту. Як чуємо, чоловік вину визнає. Він свою вину визнав, дійсно, працює так, дав покази. Процесуальна поведінка? Поки не було ніяких. Порушень не було. Обов'язки. А звертались до вас сторона захисту із якимись клопотаннями про надання дозволу там залишити місце проживання для роботи чи для підробітків? Між тим, така витівка, як фейкове повідомлення про замінування, то зовсім не жарти і відноситься до категорії тяжких злочинів. Тож тепер чоловікові загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Апеляційний суд залишає його під домашнім арештом, цілодобовим. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.